Тернопільський міськрайонний суд розглянув запобіжні заходи для 4 службовців Борщівського центру комплектування та працівника міської ради. 3 посадовцям ТЦК та працівнику міськради призначили тримання під вартою без права на заставу. Про це повідомив начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко. Стрільцю взводу охорони ТЦК Павлу Шмигельському суддя призначив тримання під вартою з правом внесення застави понад 180 тисяч гривень. Йому інкримінують вимагання неправомірної вигоди, побиття та позбавлення волі людей. За це чоловіка можуть засудити до 10 років ув'язнення. Хочу, щоб усе те, що мене ніхто не відстороняв від роботи, я працював, мене нічого не винно. Я просто займався роботою, як служив, ну, то, що мені наказано було, то я це все робив. Говорять, що ви діяли в стадії організованої групи. З цього приводу, що хочете? Ну, в групі як? Я працював, ну, щоб десь когось вимагати якісь гроші, чи якісь талони, якісь там бензину, соляру, я це не робив. Керівнику відділу та головному спеціалісту мобілізаційного відділення Борщівського центру комплектування 25 липня вже призначали запобіжні заходи. Тримання під вартою та застави 242 тисячі гривень. Вони внесли ці застави і повернулися на службу, розповів під час брифінгу начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко. За його словами, через це правоохоронці подали клопотання про зміну запобіжного заходу. 5 фігурантам цієї справи на чолі з одним із керівників районних ТЦК, його 3 підлеглими і одній особі, яка є працівником Борщівської міської ради, повідомлено про підозри в складі організованої злочинної групи. І розглядаємо контексти не тільки корупційної складової, тобто статті 368 і 369 Кримінального кодексу України, а й також міняються насильницькі злочини, тобто стаття 122 і стаття 146. А саме це нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості, а також незаконне позбавлення волі або викрадення людини. За словами Сергія Зюбаненка, наразі відомо про 6 людей, у яких вимагали гроші. Одного з них, батька 4 дітей, який мав право на відстрочку, також побили. Поліцейські записали його свідчення та приховали обличчя чоловіка і змінили голос. До мене увірвалися 3 в військовій формі. Нічого не об'ясняючи, збили з ніг та й ногами били, та й все. Витягнули з хати, щоб повезли в них вдома напряму. А на другий день мене відвезли, випустили, думав, що в воєнкомат. Просто відвезли на автобусну зупинку і все. З'ясувалося, що за мене заплатили були, ну як викуп. Мої родичі зібрали, що за мене заплачено було. Потім з'ясувало, що 30 тисяч. Також правоохоронці встановили, що деяких чоловіків залучали до будівництва будинку для працівника ТЦК. І рахунки оплачували, і залучалися до будівельних робіт, тому що не всі мали грошові кошти, щоб відкупитися. Такі факти є, вони будуть досліджені, і це буде додаткова кваліфікація, яка однозначно слідством буде вивчена і буде дана правова оцінка цьому. Люди, які теж зазнали побиття від працівників Борщівського ТЦК, чи у них вимагали хабарів, можуть звертатися в поліцію, каже Сергій Зюбаненко. Їх зафіксують постраждалими у цій справі. Нагадаю, під час розслідування правоохоронці провели 36 обшуків на території Тернопільської і Львівської областей та вилучили майже 2 мільйони гривень, 96 тисяч доларів, 82 тисячі євро, повідомив Сергій Зюбаненко. Діана Качуровська, Наталія Бунчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.